20 травня 1185 року відбулася подія, яка стала сюжетом для слова о полку Ігоревім. На річці Каяла відбувся бій руських полків під керівництвом новгород-сіверського князя Ігоря Святославича та його брата Всеволода з військом половецького хана Кончака. Русичі були розбиті, Ігор разом із сином Володимиром потрапив у полон. 1498-го Васко да Гама першим з європейців досяг Індії, обігнувши Африку. 1874-го Леві Штраус випустив на ринок блакитні джинси. 1875-го у Парижі 17 держав підписали метричну конвенцію щодо впровадження єдиної метричної системи. 1902 року проголошена незалежність Куби, 1961-го за створення Української робітничо-селянської спілки Львівський обласний суд засудив Левка Лук'яненка до смертної кари, а його товаришів – до різних термінів позбавлення волі. 2005-го відбувся дебют Незалежної України на Каннському кінофестивалі, світова прем'єра документального фільму режисера Ігоря Стримбіцького «Подорожній», який здобув золоту пальмову гілку. 2009-го Донецький Шахтар в останньому фіналі Кубка УЄФА переміг Бременський Вердер з рахунком 2-1, ставши першим українським футбольним клубом, який здобув європейський клубний трофей за часів незалежності. 20 травня народилися у 1799-му Оноре де Бальзак, французький письменник, у 1806-му Джон Стюарт Міль, англійський філософ-позитивіст, економіст, громадський діяч, ідеолог лібералізму. У 1822-му Фредерік Пасі, французький пацифіст, перший лауреат Нобелівської премії миру. У 1844-му Микола Мурашко, український живописець і педагог. У 1851-му Еміль Берлінер, американський винахідник грамофона. У 1901-му Макс Ейве, нідерландський шаховий гросмейстер і математик, п'ятий чемпіон світу. У 1908-му році народився Джеймс Стюарт, американський кіноактор, знімався у фільмах Хічкока та вестернах. У 1944-му Джо Кокер, англійський рок-співак. У 1946-му Шер, американська співачка, акторка, володарка Оскара.